Восьмикласник Вадим Тумак за свої старання у навчанні здобув шкільну премію «Воля до перемоги». Його оцінки покращили з 4 предметів на 2 бали. Учень не приховує, мотивацією для нього стала грошова винагорода. Я хотів покращити свої знання з цих предметів, вони ж в житті мені пригодяться. І в глибині душі мені дуже хотілося, щоб мене оцінили, щоб це дарма все не пройшло. Виплачують такі заохочення коштом меценатів. Двічі на рік винагороди у 6 номінаціях отримують 18 учнів. Директор школи каже, одна з них – «Воля до перемоги» – дає найкращі результати. В цю номінацію попадають не тільки ті, хто мали, до прикладу, в першому семестрі 9 балів, а в наступному семестрі 11 балів. Цю номінацію попали цього року, наприклад, діти, які мали в другому семестрі минулого року з даного предмету 5 балів, 4 бали, а в цьому році 7 балів, 8 балів, і таких предметів 4-5. Щоби здобути премію, учні мають пройти 3 етапи відбору. Спочатку найкращого визначають у класі. Далі своє слово каже шкільна рада. І остаточний вердикт за вчителями. Вони відкрито голосують, піднімають руки і кажуть, я пропоную того учня, я пропоную того учня. У місцевому департаменті освіти таке стимулювання до навчання схвалюють. Я вважаю, що це абсолютно правильний підхід. Може, вони і не будуть відмінниками, але ж вони зробили, приклали зусилля для того, щоб зробити ще один крок в тій великій піраміді ім'я якої альма-матери. Заохочення за успішне навчання стало настільки популярним і дієвим, що таку ж практику запровадили ще у 20 школах Вінниці. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.